між Москвою і Вашингтоном. У чий бік хитнувся геополітичний маятник після розмови Байдена з Путіним? Чим пригрозили Штати в разі нападу на Україну, а який ультиматум висунули в Кремлі? І що сказав Байден Зеленському? Made in Ukraine. Як із українських соколів та нептунів планують створити надійний щит України? І яку сучасну зброю розробляють вітчизняні інженери? Батогом по прянику. Депутати хочуть запровадити державне регулювання цін на продукти. Наскільки може здешевшати гречка, цукор, хліб та олія? І чи зможуть депутати вгамувати цінові апетити виробників? Кодекс честі чи фільчина грамота? Чому колектори і далі тероризують українців? Як телефонний шантаж перетворився на віджим квартир? І що робити, якщо ваша сім'я опинилася під прицілом вимагачів? 300 прилуцьких спартанців. Як на Чернігівщині старі будинки перетворюють на аналог німецьких висоток? Скільки тепер їхні жителі платять за комуналку? І коли у всій Україні почнеться енергоефективна реанімація? В ефірі «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Добрий вечір. Цей тиждень можна назвати тижнем міжнародного телефонного права. Перший дзвінок на весь світ пролунав у вівторок у резиденції Путіна. На відеозв'язок вийшов Джо Байден. 2 години американський президент розтлумачував російському, чому не варто переходити у наступ на Україну. Наступні кілька днів бесіди з Байденом вели в кабінетах європейських лідерів. На Банковій дзвінок із Білого дому почули у четвер ввечері. Та попри дводенне очікування, Володимир Зеленський розмовою залишився задоволеним. Насамперед через те, що Вашингтон продемонстрував активну залученість в українське питання. Чимало говорили про Україну і партнери США. Екстрені слухання провели і в Бундестазі, і в британському парламенті. Які меседжі ми почули і наскільки вони важливі, Ірина Іванова проаналізувала. Ця розмова нагодилася у дуже слушний час. По суті, це було виконання домовленості побачитися за півроку від саміту в Женеві. Джо Байден і Володимир Путін уперше зустрілися віч на віч як президенти. Тоді Україна теж була у центрі уваги. І теж на нашому східному кордоні брязкало зброєю російське військо. Але ще жодного разу з 2014 року Вашингтон так відверто не озвучував загрозу. Ми бачимо чіткі ознаки намірів впливати на Україну ззовні та зсередини. Також у нас є докази, що Росія планує агресію проти України. Нам дуже важливо чітко донести Росії, що це стане помилкою і її наслідки будуть серйозними. Путін розміщує військових на позиціях, звідки можна якнайшвидше вдатися до агресії. Відносини між Штатами і Росією загострилися критично. Москва категорично відкинула намір вторгнення в Україну і звинуватила Київ у ескалації. Тож як порозумітися за таких обставин? Розмова відбувалася віртуально, на закритій захищеній лінії. Тобто жодних прямих трансляцій чи спільних прес-конференцій не було. Путін вийшов на зв'язок зі своєї резиденції в Сочі, Байден із Вашингтона. Говорили майже 2 години, поки весь світ чекав результатів. Інтерес до бесіди підігрівали численні витоки в медіа. Сполучені Штати погрожують Росії санкціями, можуть від'єднати від системи SWIFT і обмежити конвертацію рубля, уже не кажучи про санкції проти енергетичних компаній та олігархів. В офіційних заявах такої конкретики нема, але є посилання. На зустрічі з Путіним я був дуже прямолінійним. У формулюваннях не маніжився. Розмова була ввічлива, але конкретна. Якщо він вторгнеться в Україну, наслідки будуть дуже серйозними. Це будуть економічні наслідки, яких він досі не бачив. Путін відповів, що зрозумів мене. Стає помітним, США налаштовані рішуче. Зброєю обрали санкції аж до припинення роботи другого північного потоку. Ще в липні США та Німеччина заявляли, що російська агресія проти України зашкодить газогону. І це ми обговорюємо з нашими партнерами. Якщо президент Путін піде на Україну, ми очікуємо, що газопровід зупинять.
Росія має знизити ескалацію, відвести війська і поважати територіальну цілісність України. А ще повернутися до переговорів. У Москві ж оприлюднюють власне тлумачення діалогу. Путін звинувачує Київ у демонтажі мінських домовленостей, а НАТО – у створенні загрози. Нас не може не безпокоїти перспектива можливого прийняття України в НАТО, тому що за цим, безусловно, послідує розміщення там відповідних воєнних контингентів, баз і угрожаючого нам оружия. Проте Америка непохитна. Україна має право сама обирати шлях. І навіть більше, НАТО посилить свою присутність на східному фланзі. Ось воно, східне крило НАТО. Країни Балтії – Естонія, Латвія, Литва. А далі безпосередні сусіди України – Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, за ними Болгарія і Туреччина. Цікаво, що в риториці Білого Дому вперше почали використовувати військові терміни «фланг» і «фронт» на позначення кордонів блоку. Раніше вживали більш обережні цивільні означення. А в заявах такого високого рівня кожне слово має значення. Бундестаг провів екстрені слухання про ситуацію на українських кордонах. А МЗС Франції та Німеччини заявили, що слід якнайшвидше організувати нормандську зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Ми хочемо дуже тісного діалогу з нашими партнерами з Європи та НАТО, щоб уникнути ситуації воєнної ескалації. Росія заплатить високу політичну і насамперед економічну ціну за будь-яке подальше порушення українського суверенітету. Термінове обговорення українського питання провели і в британському парламенті. Там створять окрему групу, яка допомагатиме Києву доєднатися до НАТО. Заручитися підтримкою до Лондона прибув Дмитро Кулеба. Все, що ми очікуємо, Лондон наразі робить. Перше, Лондон на всіх рівнях дуже чітко комунікує Росії неприйнятність будь-яких агресивних дій і тяжкість наслідків для Росії. Друге, Лондон відіграє провідну роль у формуванні санкцій, які мають бути, які розглядаються як трансатлантичні, тобто Сполучені Штати і Британія з одного боку, Європейський Союз з іншого, зараз ведуть перемовини. І третє – це військова допомога Україні для зміцнення наших оборонних можливостей. Відбулася у Британії і зустріч міністрів закордонних справ Великої Сімки, які домовилися виступити єдиним фронтом проти російської агресії, щоправда, не військовим. НАТО не має права розміщувати свої сили в країні, яка не є членом Альянсу. У нас є моральний та юридичний обов'язок перед нашими союзниками у НАТО, якщо на них нападуть. Це священний обов'язок, але він не поширюється на Україну. Звісно, все залежатиме також від того, що захочуть інші країни НАТО. Але питання про одностороннє застосування сили проти вторгнення Росії в Україну не розглядаємо. А що ж Київ? Джо Байден зателефонував Володимиру Зеленському через 2 дні після розмови з Путіним. Спілкувалися 1,5 години. Головна мета – цілковита підтримка Штатів. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше – те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Байден запевнив, що не говорив із Путіним про жоден компроміс щодо України. Бо напередодні в американських медіа з'явилися чутки, ніби Штати запропонують Києву надати певну автономію для непідконтрольних нині районів Донбасу. Absolutely not. Аж ніяк. Жодних угод не було, жодних поступок. Це питання навіть не обговорювали. Зеленський та Байден пообіцяли найближчим часом знову зустрітися. А вже пізніше український президент заявив, що не відкидає і прямих перемов із Путіним. А ще завдяки Штатам може з'явитися новий переговорний майданчик, щоб наші східні кордони не перетворилися на східний фланг. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці тижня. Американське бюро телеканалу «Інтер». Та не всі держави дружньо стали на бік України. Були і дрібні геополітичні шпильки.
Президент Хорватії Зоран Міланович розкритикував свого прем'єра за відвідування Києва. Андрій Пленкович із дводенним візитом приїжджав до нас 8 грудня. Із Володимиром Зеленським вони підписали декларацію про європейську перспективу України. Це й роздратувало Мілановича. Він заявив, що відвідування країни, біля кордонів якої інша держава нарощує військові сили, на межі шахрайства. Логіку в цій заяві знайти складно, та й навряд чи її потрібно. Зеленський у Твіттері йому відповів, що якби понад 100 тисяч солдат стояли на рубежі з Хорватією, то президент Міланович назвав би візит прем'єра України до Загреба не шарлатанством, а виявом солідарності і дружби. Зовнішня підтримка – це, безумовно, добре. Та все ж не привід розслаблятися. Сильне військо – ось що має гарантувати мир в Україні. І цього тижня, 6 грудня, був День Збройних Сил. Нашому війську передали військову техніку, бо сильна оборонка – це теж запорука безпеки. Бо хоча імпортна зброя, ну, ті самі байрактари чи джавеліни – це, звісно, потужна підтримка, але без своїх розробок обійтися неможливо. І вони є. Унікальні, яким немає аналогів. Це і безпілотники, кращі за турецькі, і особлива гордість – комплекс крилатих ракет «Нептун». Оборонні м'язи армії нам покаже і все про них розкаже мій колега Ігор Левинок. Він найтихіший у світі. Весь кордон України без перебільшення контролюється нашими літаками. Ми не страна прошлого віка. Ми страна, яка спроможна робити от такі комплекси. КБ «Луч» готовий зробити сьогодні систему ПВО. Вона ж буде з системою ПРО, тобто протиракетною. Я думаю, що нашу техніку потрібно самим розвивати. Анексія Криму, агресія на Донбасі, майже 8 років війни. Українське військо за цей час кардинально змінилося, а вітчизняна оборонка зробила величезний поступ уперед. Комплекс РК-360МЦ «Нептун». Так, Україна має військово-технічну підтримку західних партнерів, зокрема й летальну зброю. Та головні здобутки створювалися все ж руками наших конструкторів. Ми говоримо, давайте, товариші, заказуйте за достатньо небольші гроші, які в 5-10 разів менше, ніж стоїмость закупки цих самолітів турецьких. Проведемо роботу в течение полутора лет, двух. Но будем иметь или сравнение по ценам при той же самом качестве, например, или при тех же самых функционалах, как говорят. Или будем иметь аппарат еще лучше. Ось він, український аналог знаменитого «Байрактара» – ударний безпілотник «Сокіл-300». Розробка Державного конструкторського бюро «Луч». Ладен вражати цілі високоточними керованими ракетами. І це ліпше за спроможності турецького дрона. Мы предлагаем ракеты вертолетные, которые разработаны и, в принципе, могут применяться и серийно производиться. Они лучше, чем бомбы, которые стоят на Байрактаре. Український «Сокіл» швидший, потужніший і може піднімати удвічі більшу вагу, ніж «Байрактар». Дальність ураження ракетами – до 10 кілометрів. Більша – це теж перевага. А відтак думки вітчизняних зброярів збігаються із народною мудрістю. Боже, поможи, але й сам не лежи, бо суцільний імпорт робить власний ВПК неконкурентним. Імеє технології, імеє двигателі – авиационные, лучшие в мире, которые покупают все. И после этого не делать такие самолеты, нужно быть, ну, просто как бы... А це ще одна унікальна українська розробка – безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор». Літак-розвідник, виробник, столичне підприємство «Меридіан» імені Корольова. Ну, на висоті 750 метрів, коли він летів, взвод солдат стріляв, жодного попадання не було. Малопомітний, з чудовою аеродинамікою, захищений від систем радіоелектронної боротьби, здатен підніматися на 3 і заглиблюватися до 50 кілометрів у ворожий тил. Мозок цієї пташки дозволяє їй самостійно ухвалювати рішення у разі, якщо безпілотник потрапляє під дію ворожих засобів радіоелектронної боротьби, літак переходить в автономний режим і повертається на точку запуску самостійно.
Апарат із суперсучасними камерами і сенсорами передає якісне відео і вдень, і вночі. Може коректувати вогонь артилерії лише за звуками із землі, знаходить замасковану ворожу техніку. Ви не бачите, за лісом іде танкова колона або бронетранспортери. Він летить і не бачить теж їх. Вони або стоять замасковані, гріють двигуни. Він пролетів і визначив, де вони стоять, і координати їх передав. На державних випробуваннях ми координати цілі визначили з точністю до 1 метра. Силові підрозділи України вже отримали близько 60 спектаторів різних модифікацій. Жоден літак на Донбасі не був знищений, а це результат. Він може бути виготовлений по так званій, то що чули всі, технології стелс. Це з Інститутом хімії поверхні. Зараз ми пропрацьовуємо дуже-дуже перспективно, то що ні у кого немає, так званий політ по стовпах. Політ по стовпах – це коли літак сам рухається від однієї точки до іншої по заданій траєкторії без супутникової системи навігації. В такому режимі він стає невидимкою для локаторів. Ми, коли нам доводили завдання, побудували потужності серії не менше 100 літаків на рік. Більше того, у нас є можливість збільшити ці можливості в 2 рази. Зброя, на яку українська армія і флот покладають великі надії. Зброя, яка має стати універсальною, кара для ворога і щит для батьківщини. Я вважаю, що комплекс «Нептун» – це своєго роду візитна карточка нашої воєнної промисловості. Комплекс крилатих ракет «Нептун» застосовується як система берегової оборони. Торік цю розробку Державного конструкторського бюро «Луч» взяло на озброєння українське військо. І вдосконалення ракетного комплексу продовжується. Окрім серійного виробництва, цю зброю навчать працювати з повітря, води та знищувати не тільки кораблі, а й наземні цілі. Комплекс оснащений ракетами, максимальна дальність яких майже 300 кілометрів. Розум цієї системи – командний пункт із надсучасною електронікою. Анатомія, боєголовки і носія не мають аналогів. Ракета легко розшукує ціль на морі. І це далеко не всі можливості. Розумний боєзаряд у польоті може відстежувати рельєф і шукати ворога на суші. У повітрі здатен перехоплювати ракети противника. В плані научно-технічного потенціалу у нас просто можливості не обмежені. Промисловість України може розробити ракети і комплекси, які обнаружать балістичну ракету, вычислят ее траекторию и наведутся в данную точку, в упрежденную точку, которая поразит эту ракету. Спроможно, но на это надо гроши. Гроші – традиційна українська проблема. Щоправда, оборонний бюджет наступного року найбільший за весь час незалежності. В цьому році Міністерством оборони і Збройними силами України передбачено ряд заходів по реалізації ракетної програми, якою, зокрема, передбачається комплектування 2-го дивізіону ракетного комплексу «Нептун». Загалом ВМС України розраховують на 3 дивізіони «Нептуна». 2 контролюватимуть акваторію Чорного моря, 1 – Азовське. У кожному по 6 установок. Один залп дивізіону «Нептуна» – це 24 ракети. Його загальний боєзапас утричі більший і становить 72 ракети. Для розуміння, Чорноморський флот РФ зараз складається з 35 основних надводних бойових кораблів. Тож Україна має значні можливості, щоб створювати зброю протидії, посилювати власну армію і тим самим стримувати ворога. Ігор Левинок, Богдан Савруський, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А як стримували ворога на фронті цього тижня? Чи було там затишшя, чи навпаки загострення на тлі активних міжнародних заяв і переговорів? Весь цей час на Донбасі працював наш воєнкор Руслан Сміщук. Тож далі його репортаж про те, чим живе передова, поки політики говорять. Під час спостереження прилетіла керова ракета в тур, заділа бойову позицію, там, де я вів спостереження, і взривною волною заділа мене.
Це Андрій за позивним «Малий», йому лише 19, і це його перша ротація. Власне, тому і таке псевдо. Хоча «Малий» уже суворим бойовим досвідом. Не кожний залишається серед живих після того, як протитанковий комплекс влучив у бліндаж. Відділився, як би сказати, маленьким спугом, оглушило і маленьке садин. Луганщина, українські позиції навпроти окупованого Первомайська. Зараз це стабільно напружений напрямок, і тихо тут не буває. З мінометів стріляли, стрілецької зброї. По-різному буває. Цього тижня їх неодноразово накривали забороненими калібрами. Просто серед білого дня. Ще сусідні позиції, зліва і справа, ну, іменно, по, можна сказати, по всьому нашому розмежуванню. В поділах слышно було, що... 5-10 кілометрів від нас лежилися. Ще частіше тут зав'язуються кулеметні перестрілки. І це навіть тоді, коли поблизу чергують патрулі ОБСЄ. Якщо на інших напрямках це часто стримує ворога, то тут ні. Тобто вони, то що вони задумали, то вони і роблять. Значить, вони задумали там обстріл. Має бути в такій-то годині, значить він і буде. Іноді тут лунають і інші звуки. Нещодавно супротивник час від часу став вмикати над шанцями музику. Пізніше вояки здогадалися, для чого. Вони прикривають або переміщення техніки, або, може, вигрузку або загрузку чогось. Не музика і не постріли чи розриви. Ось постійні звуки окопного життя зараз. Баговиння рідке й тягуче, воно усюди і дуже заважає. Оцей постійний чувак-чувак, мені здається, ще гірший, аніж за бах-бах. Ну, тут багнюка навкруги. І військовослужбовці отак день за днем, тиждень за тижнем тримають фронт у таких умовах. Передува – це лабіринти із окопів, укриттів і часто розтрощених будинків. Зараз усі ці сотні кілометрів ровів і стежин, як болотиста ковзанка. Ну, ця багнюка, вона дуже склизька. Мені здається, що навіть більш склизька, аніж крига. Ну і впасти дуже легко. Я взагалі не розумію, коли йде бій, як тут вояки бігають. А під час бою треба бігати, і особливо в темряві. І не падати. Неймовірно, але здається, що армійці на грязюку під ногами вже й уваги не звертають. Я не очікував, що поряд із нами будуть жити місцеві. Більше йде боязнь за місцевих. Можуть відкрити обстріл по нас і зацепити мирних жителів. У Віктора, як і у нашого першого героя Андрія, це теж перша фронтова ротація. Каже, присутність цивільних майже на лінії зіткнення вразила. І не лише його, бійці часто не можуть відповісти на атаку ворога, щоб не зачепити мирних жителів. І навіть противник іноді не стріляє. З цих самих міркувань. В основному вони по селу намагаються не бити, тому що там ще лишилося місцеве населення. Але раз на раз, от, вони вроді і жаліють місцевих, не хочуть їх вбивати, але раз на раз буває по селу приліта. Станиця Луганська – фронтове містечко, де єдиний чинний в області пункт пропуску. Вже другий тиждень станиця та її околиці немов повернулися на початок війни. Все ближче і ближче, Дім. Це запис нового арт-обстрілу. Ворог застосовує комбінацію дрона і мінометів. Б'є по армійцях на околиці міста. Ми почули, що він дуже низько, почали стріляти. Почули два виходи і порозбивались по бліндажах. Перший вибух пролунав. Я подумав, що це знову прилетів безпілотник, кинув нам. Потім другий, третій, четвертий і поїхало. Десь хвилин 30 працювали міномети. Вояки кажуть, це була добре організована атака. Станиця Луганська вже більше як тиждень живе під звуки обстрілів. Ворожі міни вже накривали будинки та підприємства. Є поранені. Зараз стрільба серйозна. Да. Ну, а як люди? Ну, прячуться, потім виходять, коли обстріли закінчуються, і все. Так ми живемо.
Ну а на вулицях триває своя тиха війна. Спершу в місті хтось масово розкидав анонімки зі звинуваченнями Збройних сил. Потім з'явилися листи із закликами захистити людей від обстрілу з боку незаконних збройних формувань. Із доброго цього тижня в бою не загинув жоден армієць, але щонайменше трьох бійців війна таки скалічила. Із зони ООС Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ви дивитесь «Подробиці тижня». Подивіться, які теми ми підготували для вас далі. Батогом по прянику. Депутати хочуть запровадити державне регулювання цін на продукти. Наскільки може здешевшати гречка, цукор, хліб та олія? І чи зможуть депутати вгамувати цінові апетити виробників? Кодекс честі чи фільчина грамота? Чому колектори і далі тероризують українців? Як телефонний шантаж перетворився на віджим квартир? І що робити, якщо ваша сім'я опинилася під прицілом вимагачів? 300 прилуцьких спартанців. Як на Чернігівщині старі будинки перетворюють на аналог німецьких висоток? Скільки тепер їхні жителі платять за комуналку? І коли у всій Україні почнеться енергоефективна реанімація? Полювання на новорічних красунь. Сезон продажу ялинок стартував. Скільки просять за живе дерево, а в яку ціну штучні ялинки і як зекономити? У новий рік із новими податками. Українців чекатимуть одразу кілька податкових ноу-хау. Давайте розбиратися, кому доведеться платити більше, а хто може розраховувати на фінансову амністію. Отже, якщо закон 5600 підпише президент, уже з наступного року фермерам доведеться ще сильніше затягти паски. Ті, в кого є більше як пів гектара землі, платитимуть мінімальний земельний збір. Обкладуть податком і селян, які продають городину. Якщо виторг перевищує 6,5 тисяч на місяць, п'яту частину доведеться віддати державі. Натомість тим, хто досі ухилявся від сплати податків, приховував майно і доходи трохи пощастило. Так звану податкову амністію продовжили до 1 вересня. Щоправда, це не буде поширюватись на високопосадовців та депутатів, які були при владі останні 12 років. Що ще вигадає влада, аби поповнити бюджет за наш з вами рахунок, запитаю у економічного експерта Тетяни Острікової. Пані Тетяно, дякую, що до нас завітали. Давайте почнемо з податкової амністії. Від старту, я подивився статистику, від старту добровільного декларування загальна сума амністованих активів, звучить так дуже складно, склала 250 мільйонів гривень. Бюджет від цього отримав аж 10 мільйонів гривень. Наскільки можуть бути втішені такими результатами автори цієї ініціативи? Поки що не втішені, і ми це бачимо, тому вони дуже активно проводять різного роду рекламу цієї податкової амністії. На початку планувалося, що бюджет отримає, що буде всього легалізовано чи амністовано активів на 20 мільярдів доларів. Кілька цифр для порівняння. Аргентина, 2016-17 рік, населення 45 мільйонів, співставне з населенням України, легалізовано активів на 117 мільярдів доларів. 117 мільярдів. Ми, якщо легалізуємо на 20 мільярдів, це вже буде дуже успішно. Але поки що тенденції такої ми не бачимо. Люди не поспішають. І на це є кілька причин. Ну, по-перше, люди не довіряють владі. А ця влада дає обіцянки, що не будуть притягати до відповідальності за ухилення. Прийде наступна і повністю обіцянки змінять. Друге, а чи конфіденційне збереження інформації? От ви задекларуєте, що ви маєте заощадження, а потім до вас злочинці завітають, будуть вимагати і якісь насильницькі дії вчиняти. Це теж треба цей фактор враховувати. І третє, немає довіри до банківської системи, тому що там така процедура, що ти маєш заощадження принести в банк. Банк має провести фінансовий моніторинг. На банки страшні штрафи до 10 мільйонів гривень. А банк же не орган слідства, він не може встановити, ви ці гроші вкрали, чи це зарплата в конверті, чи це ви наркотики торгували. Зрозуміло. І заробили. Тому зрозуміло. Банки теж не хочуть запроваджувати ці продукти під податкову амністію. Влада, вочевидь, зрозуміла, що, в принципі, це фіаско, скоріше, радше, а не податкова амністія. Вони вирішили піти далі і будуть запроваджувати моніторинг витрат українців ще з 95-го року. Які тут є наріжні камені? Чим це, можливо, буде... болісно для українців. Ще слово про податкову амністію. Коли вони є успішні? Коли, усувається причина
через що люди не сплачували такі великі податки. І Б, вводяться зразу заходи контролю, коли ну, людина розуміє, що більше ухилятись вона не зможе. Так от, влада зараз на всіх рівнях, то посадовці нам говорять про те, що вони розробили законопроект, ми тексту поки що не бачимо, про так звані непрямі методи контролю. Що це означає? Це ще один додатковий податок, фактично це податок на витрати. Приклад, ви купили квартиру за 1 000 000 гривень, податкова побачила, що у вас доходів тільки на 500 000. І, значить, інші 500 тисяч буде вважати податкова, що це нелегальний ваш дохід, з якого не сплачені податки. І оподаткують їх по повній. І це зараз влада говорить, наскільки що це робити закону робити заднім числом, фактично. А вони не будуть робити це заднім числом. Вони ухвалять цей законопроект, планують ухвалити наступного року. І при будь-яких великих купівлях, сьогодні вони називають цифру від 1 000 000 гривень, ну це чи такі більш дорогі машини, чи квартири, якась нерухомість, можливо, земля, вони будуть автоматично нотаріус буде давати інформацію в податкову, і та буде автоматично, за словами міністра фінансів, донараховувати податки тим, в кого дохід задекларований був менше, ніж сума. Тому ми і кажемо, що це ще один податок на витрати. І влада так залякує людей, щоб вони активніше йшли в податкову амністію, декларували ці кошти, бо коли в тебе буде оця вже декларація... Щоб не доводили вже до тої глобальної перевірки, яка може агукнутися дуже боляче. Давайте ще трохи поговоримо про економічний паспорт України. От вам, як економісту, ви вже не політик, да, кілька років, а як економісту, як фахівцю, ця ідея, вона скоріше соціально-економічної опори, якщо можна так сказати, чи все ж таки утопічно-популістичної? Я до неї відношусь, так знаєте, обережно стримано. Чому? Тому що горизонт планування на 2037 рік, хто скаже, який буде курс долара, хто скаже, яка буде інфляція, девальвація, скільки це взагалі буде у доларах на той час. Тому ну, вона явно не додумана, ця ідея. Як ідея, нормально, але далі треба дискутувати і, зокрема, про джерела наповнення цього фонду майбутніх поколінь. І, до речі, також про те, чому діти тільки з 2019 року. Тому що це є дискримінація. Вони нічим не гірше, дітей 18-го, 16-го, інших років народження. Ну, я вам хочу додати, що вони нічим не гірше за пенсіонерів, які теж за Конституцією мають право на надра України. Абсолютно, тому що... Дякую вам за ці відповіді. Економічний експерт Тетяна Острікова відповідала на мої питання. Економічні питання цього тижня обговорювали і в опозиції. Останній тиждень роботи парламенту там радять присвятити виправленню помилок, закладених, зокрема, в ресурсному законі та державному бюджеті на наступний рік. Послухайте думку. Я был недавно, на прошлой неделе на хлебозаводе, и современное предприятие, ну, когда в 7 раз выросла стоимость газа по сравнению с прошлым годом, в 2 раза выросла стоимость электроэнергии, естественно, что любое предприятие, оно не может это выдержать. Или растут цены на внутреннем рынке, что, собственно, и происходит, или предприятие не выдерживает конкуренции на внешних рынках. Надо использовать энергию энергоатом электрическую, не перепродавать ее, а поставлять на потребителя конечного по той же цене, по которой она производится, без всяких там накруток. Самое лучшее было бы отменить закон 56.00, поскольку он еще больше ухудшил положение фермеров, которые выращивают собственным трудом продукцию. Надо изменить бюджет, увеличить выплату медикам, выплаты вообще на медицину. Мы будем сегодня требовать, чтобы все фракции объединились для того, чтобы был изменен бюджет, поскольку те социальные параметры, которые там заложены, они еще больше обрекают на нищету наших людей. Почти половина того, что является доходами, того, что зарабатывает страна, надо одолжить. Можете себе представить, давайте на примере простой семьи. Вот семья нуждается в том, чтобы... в месяц тратить там 5, 6 или 4 тысячи гривен. Так вот, для того, чтобы их потратить, она должна 2 или 3 тысячи одолжить. И так каждый месяц. И так на протяжении года. Возникает вопрос. А уменьшить эти расходы можно? Нет, нельзя, по минимуму. Потому что вот этот бюджет, который мы приняли на 2022 год, это бюджет проедания, это бюджет минимального обеспечения, это бюджет фактически нищей страны. Привид комунізму знову блукав Верховною Радою. Зростання цін уже сягнуло такого рівня, що вжахнуло навіть депутатів.
Допомогти народу його обранці вирішили за перевіреним радянським рецептом. Якщо не можеш залагодити проблему, заборони її. Написали законопроект про державне регулювання цін. Та чи вдасться нардепам переламати виробників і торгівців і вгамувати їхні апетити? Мій колега Олександр Васильченко перевіряв, чи справді можуть здешевшити гречка, цукор, олія або хліб. І наскільки? Приборкати ціновий галоп. Депутати міркують, чи не запровадити державне регулювання. Звісно, не на всі продукти, а лише на соціальні, щоб вгамувати апетити продавців. Та чи стишать їх? І які саме харчі хочуть взяти під контроль? Усе розкажу послідовно і для цього рушаю в народ. Як порядний покупець беру з собою список. Спершу йду в магазин. Крупа гречана, цукор, пісок, борошно-пшеничне вищого сорту. Це саме той список товарів, на який хочуть вести регулювання цін. Ідемо, зробимо контрольну закупку. Почнімо з гречки. Вона стала золотою, тобто різко подорожчала ще кілька років тому. І відтоді цінових позицій не здає. Вибираю найдешевшу. 44 гривні. 67. 65. Візьму за 54. 800 грамів. Далі у переліку цукор. Цукор ціни більш демократичні. 27, можна ще й на акцію попасти. Візьму цей. Дешевше, щоб було. Макарони можна з цукром. Ось тобі і десерт одразу. По акції. 23 гривні. Наступне в соціальному списку – молоко. Теж шукаю зі скромним цінником. Ось є за 28. Молоко пастеризоване жирністю 2,5%. У плівці. Інакше не попадає під квоту. Попереду хлібний відділ. Я батон дешевий знайшов. 10 гривень. Беремо. А от хліба житньо-пшеничного немає. Доведеться брати звичайний пшеничний. 11 гривень. Курячі яйця. У переліку, на який хочуть вести держрегулювання, чітко вказана категорія. Шукаю С1. Ціни, звісно. Візьмемо за 50. Далі до найменш соціальних продуктів. Те, що зараз собі можуть дозволити не всі. М'ясо. Тож і регулювати зможуть не всі сорти. Лише демократичну курятину. І курочка. 2 кіло. Від м'яса прямуємо по наростальні. А як же морепродукти? Лобстер. А лобстера нема в цьому списку. Шкода. Немає дерев моря? Тоді підемо по воду. Будемо орієнтуватися тільки на ціну. З акцією. 10 гривень. Хліб уже маємо. Тепер треба, щоб було чим його намазати. Масло вершкове жирністю 72,5%. Дивимось по цінах. От по акції 39 гривень. Залишилася тільки олія соняшникова. Вона, до речі, в цьому році в ціні зросла вдвічі. Олію беру теж найдешевшу за 45. Поки вибирав продукти, познайомився з пані Оленою. Вона каже, передовсім орієнтується на ціну. Я дивлюсь яблука. За 9? Карбованців, і за 33. То я, звісно, вже буду, якщо 10. Пенсії у 3000 гривень, звісно, не вистачає, нарікає жінка. Коли діти допомагають, коли родичі привезуть картоплі, буряка, капусти. Так важко рахувати, скільки. Власними силами? Ні, це неможливо. Якби не родичі, то просто не жить. Тож у пані Олени чіткий грошовий ліміт. За один похід у крамницю може витратити максимум 200 гривень. А який же у мене вийшов чек? До сплати 512 гривень. І, власне, цих продуктів мені вистачить максимум на 3 дні. Та чи є можливість узяти більше, а заплатити менше? Хочу порівняти ціни магазинні із базарними. Столична ярмарка. Такі в Києві організовують ледь не щодня. Кажуть, і ціни менше. Можливо, тут вийде зекономити. Утім, тут і вибір невеликий, та й суми не найнижчі. Першим бачу масло. 42 гривні. Хороше? Воно може бути хороше.
А ось і курка. Зважуємо. 200. Ви нам зробите знижку. 235 гривень. Хорошо, дякую. А от яйця значно дешевші за магазинні. Да, по 35 гривень. А якщо поторгуватися, зробите знижечку? І тільки тут, на ярмарку, я знайшов хліб, який, певно, найдешевший. Житній пшеничний, оце такий. Оце такий. Да, і скільки він коштує? 25 гривень. 25 гривень. Оце ціни. А батон? Батонів у нас немає. У пошуках бюджетних товарів тут і пані Любов. Жінка каже, змушена виживати на копійки. Щоб наші народні депутати мали таку пенсію, як я. 1860 гривень. Все, я все сказала. Пані Любов постійно заощаджує, тож і товарів бере на... 150 гривень. 250 – це вже для мене багато. Мені похід на ярмарок обійшовся у 340 гривень. Але... Більшість продуктів із цього списку придбати на ринку або ярмарку не вийде. Все-таки доведеться йти в магазин. І тепер головне, чи допоможе державне регулювання приборкати ціни. Такий контроль вже був, але 2017-го його скасували. Експерти кажуть, зараз його справді варто повернути, але видозміненим. Ніхто ж не буде обмежувати, встановлювати якусь фіксовану ціну, яка була би збитковою для виробника. Ні, обмежуються спекулятивні моменти, обмежується торгівельна надбавка, яка сьогодні... По деяких продуктах там може коливатися там 50-60%. А її хочуть зробити не більше 15. І тут виникає багато запитань. Як контролювати базар? Та чи працюватимуть ці правила в магазинах? Теж питання. Бо навряд чи їх дотримуватимуться виробники. Оскільки ми вже маємо прикрий досвід постанови 1548, коли у всіх виробників була одна мета – підвищити будь-якою ціною на свою продукцію, тому що коли тобі забороняють, ти розумієш, що сьогодні, якщо є можливість, треба піднімати. А ще регулювання цін, кажуть виробники, може загнати торгівлю в глибшу тінь. Олександр Васильченко, Богдан Савруцький, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Заліт чиновника. Чи вилетить із крісла нахабний заступник міністра? А ще, як вгомонити знахабнілих колекторів? Та чи можна було запобігти кривавому тижню на наших дорогах? Ці теми у нас попереду, після реклами. Замок влади. Як у резиденції королів Отто Шольц отримував ключі від Німеччини? І яким тепер буде політичне небо над Берліном і всією Європою? Кодекс честі чи фільчина грамота? Чому колектори і далі тероризують українців? Як телефонний шантаж перетворився на віджим квартир? І що робити, якщо ваша сім'я опинилася під прицілом вимагачів? 300 прилуцьких спартанців. Як на Чернігівщині старі будинки перетворюють на аналог німецьких висоток? Скільки тепер їхні жителі платять за комуналку? І коли у всій Україні почнеться енергоефективна реанімація? Полювання на новорічних красунь. Сезон продажу ялинок стартував. Скільки просять за живе дерево, а в яку ціну штучні ялинки? І як зекономити? Сафарі з левами, дайвінг у морській печері і ночівля на екваторі. Як колишня британська колонія перетворюється на головний курорт Африки? Та що об'єднує Кенію, сомалійських піратів і Україну? Давайте продовжимо подробиці тижня. Дякую, що дочекалися. Не вторитимуть фанфарам Олімпіади в Китаї. Слідом за Сполученими Штатами дипломатичний бойкот іграм у Пекіні оголосили Австралія, Нова Зеландія, Британія та Канада. Усе через репресії щодо уйгурів та порушення прав людини, як от з китайською тенісисткою Пен Шуай. Вона зникла після того, як звинуватила одного з комуністичних бонз у сексуальних домаганнях. Пекін усе відкидає і погрожує країнам контрзаходами. Найперше – Америці, як головній ініціаторці бойкоту. В Китаї вкотре за тиждень повторили, що змусять Вашингтон заплатити за свої рішення. Інші країни, серед них Франція та Німеччина, брати за взірець США не поспішають. Утім, до початку зимової олімпіади ще є час – до 4 лютого.
І от обережність Франції і Німеччини пояснити можна. Макрон розпочав виборчу кампанію. І поки не зрозуміло, як бойкот ігор може відбитися на його рейтингах. У Берліні ж зміна політичних епох. І це одне з геополітичних завдань, які Меркель залишила для свого наступника. Є серед них і Україна. Ми разом з усім світом цього тижня гадали, яким тепер буде політичне небо над Берліном і всією Європою. Для нас це питання особливо актуальне, бо, якщо бути відвертими, дуже хочеться, аби Шольц був більш проукраїнським, ніж його попередниця. Чого чекати від змін у Бундестагу? Ми попросили розібратися нашу німецьку кореспондентку Тетяну Логунову. 16 років при владі. Здається, німці знають про Ангелу Меркель усе. Але канцлерка все одно здивувала музичним смаком. У військового оркестру Бундесверу, який урочисто проводжав її з посади, Меркель замовила хіт часів НДР «Ти забув кольорову плівку». Ця пісня у Східній Німеччині звучала на кожному кроці, коли Меркель було 20. Ось оригінал у виконанні рок-співачки Ніни Хаген. А це та ж композиція в інтерпретації оркестру. Меркель ледь стримує сльози. Цю та ще дві пісні на замовлення Меркель оркестр виконав на церемонії «Велика вечірня зоря». Її вважають найвищим проявом поваги Бундесверу до цивільної особи. Через пандемію попрощатися з Меркель запросили лише обраних гостей – друзів, родичів та всіх міністрів, які працювали в чотирьох урядах канцлерки. Шановні пані та панове, шановні співгромадяни, зараз, коли я стою перед вами, я відчуваю велику вдячність і відданість. Відданість посаді, яку я мала честь обіймати так багато років. Вдячність за довіру, яку я відчувала. І я дякую вам за неї від усього серця. Не так видовищно, але не менш емоційно попрощалися з Меркель депутати Бундестагу. Засідання, на якому обирали її наступника, почалося з овацій. Я вітаю на трибуні для почесних гостей виконувачку обов'язків канцлера Німеччини пані Ангелу Меркель. А вже за півгодини після цих аплодисментів у Німеччині з'явився новий канцлер. 395 за. І уряд очолив соціал-демократ Олаф Шольц. Пане Шольце, ви приймаєте результати голосування? Так. Це було голосно і чітко. Пане федеральний канцлер, я вас вітаю. А потім запрацював сухий протокол. Шольц поїхав до президента, який офіційно призначив його канцлером. Склав присягу в Бундестазі і зрештою дістався відомства канцлера, де Ангела Меркель остаточно передала йому справи. Дорогий пане канцлере, Олафе, я знаю, наскільки хвилююче бути обраним на цю посаду. Це дуже цікава робота, але водночас вона потребує зусиль та самовіддачі. Але якщо виконувати її з радістю, то ця місія відповідати за нашу країну є найпрекраснішою у світі. Від щирого серця я бажаю вам удачі та усього найкращого. Олаф навзаєм подарував Ангелі квіти. З букетом знову під оплески колег. Меркель залишила офіс, в якому пропрацював 16 років. Про завершення епохи Ангели Меркель журналісти та політологи говорили, мабуть, останні півроку. Утім, вона добігла кінця лише цієї середи, коли сюди у відомство федерального канцлера Німеччини заїхав новий господар – соціал-демократ Олаф Шольц. Очолити уряд, як зізналися батьки Шольца, він мріяв із 12 років. Здійснив свою мрію у 63. Канцлер Олаф Шольц очолив коаліцію з трьох партій – ездеків, лібералів та зелених. Політичний союз, який через партійні кольори називають світлофором, на федеральному рівні запрацював уперше. В коаліційній угоді, а в Німеччині цей документ годиться виконувати, партнери пообіцяли німцям підвищення мінімальної зарплати і пенсій, стабілізацію цін на нерухомість, захист клімату та подолання пандемії. Наш найбільший виклик – це зробити так, щоб якомога більше громадян ревакцинувалися. З усього, що ми знаємо про вірус, про його мутації, можна зробити висновок, що люди повинні негайно отримати бустерну дозу.
Канцлер Шольц уже взявся і за зовнішню політику. Одразу поїхав у Париж до Макрона. В Єлисейському палаці говорили і про Україну. Шольц, який напередодні закликав Росію поважати недоторканність українських кордонів, згадав про нормандський формат. Ми з тривогою стежимо за ситуацією на українському кордоні. Очевидно, що там багато солдатів і необхідно постійно порушувати цю тему. Добре, що президент США поговорив із президентом Росії. Ми також будемо працювати, щоб Україна мала хорошу перспективу. Про намір розблокувати нормандський формат заявив і президент Макрон. До зустрічі з Шольцем він телефоном обговорив це із Зеленським. Вранці я мав нагоду поговорити з президентом Зеленським. Наступного тижня, у середу, на саміті Східного партнерства у Брюсселі, у нас буде можливість обговорити нові ініціативи. Але у будь-якому разі нормандський формат зберігає свою актуальність. Наступного тижня Володимир Зеленський буде в Брюсселі і, можливо, особисто познайомиться з Олафом Шольцем. Принаймні, в офісі українського президента натякнули, плануються зустрічі з лідерами Франції та Німеччини. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Німецький досвід, який варто перейняти у дуже прикладній сфері – комунальній. Як там вдалося перетворити ще радянський спадок у Східному Берліні масиви старих панельок на енергоефективне і доволі престижне житло? А що в Україні? Президент оголосив про початок великої термомодернізації. Але проблема в тому, що оновлення потребують майже всі будинки. І потрібно на це, за попередніми лише підрахунками, 300 мільярдів гривень. Де їх братимуть? І коли наші квартири стануть теплішими та економічнішими? Богдан Вербицький про українські перспективи, а Тетяна Логунова про німецький досвід. Далі. Дві одвічні проблеми комунальної зими по-українськи. Або тепла геть нема, або шкварить наповну. Люди відкривають форточку і ми отаплюємо вулицю. Енергоефективність – слово відоме, часто вживане. Та що воно означає? Дуже часто люди думають, що це просто навішати кусок пінопласту, ну, як мінімум, там, на свою квартиру, там, як максимум, на весь будинок. Але це не так. А як? Ми проаналізували проєкти модернізації. От у нас йде подача. Це наш регулятор. А ще вивчили досвід радянської спадщини Німеччини. Це Ліхтенберг, район Східного Берліна. Як зробити свій будинок енергоефективним і скільки це коштує? Типовий спальник столиці. В цьому невеликому кварталі поєднання одразу кількох архітектурних епох. Наприклад, класична хрущівка на 5 поверхів, а позаду мене вже типові 50-ті, будинок всього на 2 поверхи, а це класичні 70-ті, панелька на 16 поверхів. Всі ці будинки абсолютно різні, але дещо спільне в них все-таки є. Усі вони не енергоефективні, тобто тепло буквально просочується з кожної щілини. Це торцеві квартири, наша саме холодна така частина в домі, яку ми вирішили утеплити. Так само з іншого боку. Разом із пані Тамарою ми оцінюємо майбутній фронт робіт. Залишилися фасадні стіни. Їх утеплятимуть поступово. Процес не з дешевих. Сам общий проект стоїв 2 мільйони 380 тисяч. Це от утеплення. Будівлю модернізують повністю. З головою ОСББ спускаємося в підвал. Просто так туди не потрапити. Сигналізація. Бо за цими дверима, каже пані Тамара, серце будинку. Це наш регулятор, який регулює температуру. І від нього залежить погода в домі. Наскільки він ефективний, добре видно на цьому термометрі. На момент знімання на вулиці 0 градусів, а подають у будинок 60. Стільки точно не потрібно, тож регулятор зменшує до потрібної температури. У нас 46 градусів йде на подачу і 37 градусів на обратки. Підсумок, у помешканнях комфортні 22 градуси, і це з економією тепла. За 2 роки наш теплопункт реально окупився. У нас платіжки уменшились на 30%, що дало нам можливість навіть ці зекономлені гроші вкладати в дальніше розвиття нашого дому. Хоча спочатку, розповідає Тамара, цьому навіть опиралися. Найбільше ті власники, хто вже самі утеплили квартиру. Але є кілька «але». Ось це клаптикове утеплення,
оно, во-первых, приводит к микротрещинам, к разрушениям стены. То есть, если уже делать утепление, то делать полностью целиком. І це гроші. І не маленькі. Модернізація будинку, яким керує пані Тамара. 300 гривень з квартири нам обошлось. Це в районі там 200-300 тисяч. Тобто, дальніші проекти теж в районі 200-300 тисяч. Сейчас утепление, вот торцевые квартиры 2 миллиона 380 тысяч. Это утепление торцов. Все эти работы мы делаем по программе 70 на 30 с энергоэффективностью. Тобто 70% вартості робіт покриває фонд. Решта – жителі ОСББ. Є й додаткові опції. Приміром, ще 10% може повернути місцева влада. Але грошей на всіх бракує. Якщо виділялося там 300 тисяч, деколи 600 тисяч, то реальна потреба була там 2 мільйони і більше. Дуже багато вимог державної експертизи, судової експертизи, роздешевної експертизи, експертизи. Хоча на енергоефективності наполягає навіть президент. Спершу згадав про це на прес-конференції, а вже за тиждень пообіцяв велику термомодернізацію. Ми плануємо утеплити тисячі, саме тисячі, не поодинокі випадки, тисячі багатоповерхових будинків, шкіл, садочків, лікарень. Це дозволить нам застрахуватись від подальшого росту цін на енергоресурси. Загалом в Україні 180 тисяч будинків. З них оновлення потребують 80%. Тож питання, хто це оплачуватиме? 300 мільярдів потрібно. Ну, це теж те, що сказав президент, сума, яка озвучена. І в додатку до державного бюджету є, що будуть випущені ОВДП, облігації внутрішнього обігу. І, власне, це буде джерелом. Я дуже сподіваюся, що це не буде так звана шарова термомодернізація. Тобто, коли буде обрано, там, наприклад, 1000 будинків, і їх просто безкоштовно утеплять. По-перше, ці люди ніколи не будуть цінувати того, що вони отримують. По-друге, це вб'є і створення ОСББ, і всі енергоефективні програми. Тепер люди задоволені, що в квартирах стало тепліше. Пані Валентину ми зустріли випадково у дворі цього вже повністю облаштованого будинку у Прилуках. ОСББ тут теж почали велику термомодернізацію. Ми живемо в комфортних умовах, і платіжки наші зменшилися. Ми вмовили пані спуститися, щоб вона розповіла про все докладніше. Майже на 800 гривень платіжка менша в мене прийшла, а в порівнянні з тим, що було взагалі, десь процентів на 60 ми стали платити менше. А ще тут повернули 70% витраченого на модернізацію. Ще 10% – це борг місцевої влади. Для нашого будинку це становить 400 тисяч гривень. Уже закінчується 21 рік. І по сьогоднішній день нам кошти не відшкодували. Влетіли ми добре, я б сказала. Знаєте, на 18 квартир наша ціна питання 4 мільйони 300. Бо кредит взяли, а роботи підрядник не виконав. Тож операція з утеплення тут провалилася. Повністю готовий лише дах, а от стіни на 20%. Якщо не закінчити роботи до снігів, пінопласт просто зіпсується. Серпень пройшов, роботи не ведуться. Ну, скажімо так, вересень щось там лівньовку нам нарешті доробили, але роботи він розпочав всередині жовтня. Тобто з жовтня ми, як то кажуть, без відмосточки. А без неї приміщення підтоплює. В під'їздах тріщини, вікон теж не замінили. І таких будинків в Україні більшість. Ми, на жаль, дуже сильно відстали від наших сусідів, від наших таких партнерів, як Польща, як Литва. Вони цей процес розпочали наприкінці 90-х років. Куди не глянь, самі лише панельні багатоповерхівки. Якби не вивіски іноземною мовою, то могло б здатися, що ми в одному зі спальних масивів Києва. Утім, це не українська, а німецька столиця. Це Ліхтенберг, район Східного Берліна. Усі ці однотипні будинки звели за часів НДР, щоб забезпечити житлом жителів молодої соціалістичної держави. Про квартиру в Платтенбау, так називали ці будинки, мріяла кожна родина Східної Німеччини. Немає балкону. Кухня і ліфта – не біда, натомість є власні 50 квадратів. Кухня, ванна з туалетом і кілька кімнаток. А ще є вода, центральне опалення і сміттєпровід. Щоб отримати квартиру в такій панельці, в черзі стояли руками. Більше шансів мали родини з дітьми.
Дякувати Богу, ми переїжджаємо. Жити в таких умовах неможливо. Забезпечити усіх східних німців житлом обіцяв лідер НДР Еріх Хонекер. Плани були амбітними – 3 мільйони квартир до 1990 року. Ми збудуємо мільйони квартир і покращимо умови життя кожного четвертого громадянина НДР. Виконати цю обіцянку Хонекеру не вдалося, бо у 90-му році НДР зникла. 3 жовтня Східна та Західна Німеччини офіційно стали однією країною. А трохи згодом німці почали виїжджати із панельок. Хтось шукав кращої долі на заході країни, хтось переселявся у комфортніше і більше помешкання. Та нині в таких будинках нема порожніх квартир. Я живу в панельці вже більше 30 років і дуже задоволений. Орендна плата доступна, а після ремонту квартири дуже енергоефективні. Всі стіни утеплили, поставили нові вікна. На такі помешкання високий попит. Вони дешеві і не гірші, бо модернізовані. Зробити Платтенбау привабливими вирішила влада Берліна. Панельки повністю модернізували. Позносили верхні поверхи, утеплили стіни та вікна, перепланували квартири і вмонтували ліфти. Ще 15 років тому в інтерв'ю нашій програмі представники Сенату Берліна репортували. Відремонтовано більше половини соціалістичного житлового фонду. Звісно, це дорого. Ремонт одного помешкання коштує нам близько 20 тисяч євро. Але в модернізованих квартирах люди хочуть жити. Повна модернізація будинків – це лише перший етап. Бо теплопостачання – такий собі ланцюг, де ваша квартира – фінальна точка. І він теж потребує модернізації, бо скільки країна втрачає тепла на магістралях чи на старих потужностях ТЕЦ. Але почати енергоефективність можна з малого – із себе. Богдан Вербицький, Тетяна Логунова, Сергій Килимник, Геннадій Нікієнко та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. Ось подивіться, що у нас далі. Кодекс честі чи фільчина грамота? Чому колектори і далі тероризують українців? Як телефонний шантаж перетворився на віджим квартир? І що робити, якщо ваша сім'я опинилася під прицілом вимагачів? Полювання на новорічних красунь. Сезон продажу ялинок стартував. Скільки просять за живе дерево, а в яку ціну штучні ялинки і як зекономити? Сафарі з левами, дайвінг у морській печері і ночівля на екваторі. Як колишня британська колонія перетворюється на головний курорт Африки? Та що об'єднує Кенію, сомалійських піратів і Україну? Жовто-червона Україна з двома помаранчевими областями. Хоча останні тижні ковід-інфікування йдуть на спад, у 10 регіонах досі найсуворіший карантин. Оптимістичніша ситуація на вакцинальному фронті. За останній тиждень плюс мільйон щеплень. Загалом, станом на зараз, повністю імунізовані понад 12,5 мільйонів громадян. У МОЗі хоч і задоволені такою статистикою, але ж закликають усіх вакцинуватись. І прогнозують, що нова хвиля корони може накрити Україну вже наприкінці січня. І ось тут постає питання, як провести новорічні свята так, щоб після них не отримати локдаун. За порадами звертаємось до доктора медичних наук, епідеміолога Наталії Виноград. Добрий вечір вам, пані Наталія. Я хочу почути вашу думку вченого насамперед. От чи не чинить нерозважливо влада, пом'якшуючи карантинні обмеження подекуди перед святами, коли існує загроза значного погіршення епідеміологічної ситуації? Вітаю всіх, хто сьогодні з нами. Питання дуже актуальне, оскільки за таким послабленням, звичайно, прийдеться потім віддавати. Чи дорого і як? Тут буде залежати від того, чи ми залишилися зараз з дельтою, чи до нас прийде омікрон. Тобто тут постає ще нова загроза, з якою треба рахуватися. І однозначно, що вона прийде. І тому ускладнення епідемічної ситуації розпочнеться навіть швидше, аніж в кінці січня. Бо це буде пов'язано з міграційними процесами. Хтось поїде відпочивати, а інші, навпаки, приїдуть додому на свята з тих своїх заробітчанських країв, де вони сьогодні є. А більше це буде Європа. А зараз в Європу зайшов омікрон. Він зайшов скрізь, всі європейські держави, за винятком двох, які ще не оголосили, але, я думаю, завтра скажуть. Це немає ще доказів у циркуляції в Польщі і Люксембургу. Пані Наталія,
Всі країни вже мають омікрон. Зрозуміло, що і нам омікрону не уникнути. До речі, от про нього науковці знають уже місяць. Вони вже місяць вивчають цей новий штам. Спершу нагнали жаху, провокували апокаліптичні сценарії. Що можна сказати зараз? Наскільки він дійсно небезпечний? Чи справді витісняє дельту? Коли може дістатися України? І чи варто цього боятися? Бо існують думки, що він минає легше, ніж зараження дельтою. З огляду клінічної маніфестації, картини, як хворіють, направду кількість тяжких випадків є значно нижча, а наразі ще в європейських країнах, а там уже сьогодні, точніше вчора, було 732 випадки виявлено. В двох країнах більше як по 100, це Данія і Норвегія. І нігде немає ще летальних завершень. Тобто це те, ну, скажімо, наша медична інтерес, ми хочемо людське життя зберегти. Люди хворіть будуть, але хоч би не тяжко і не вмирали. То, що будуть хворіти і дуже, свідчить те, що хворіють, наприклад, по Сполучених Штатах 80% – це ті, хто двічі щеплені, а 14% – це ті, хто хворіли. Тобто, ну, скажімо так, по-чесному, залишилося зовсім пару людей, які не попали в це число. Це свідчить про те, що, на превеликий жаль, не постінфекційний, не поствакцинальний імунітет не буде захищати людей надійно, добре. І вчора Гонконг подав дані, які свідчать на те, що ефективність щеплень знижується щонайменше в 3 рази. Це говорить про те, що або швидко замінять вакцини, а вакцини швидко, ніж за 100 днів швидше, не замінять. Тобто ми однаково попадаємо під швидке поширення цього вірусу. Якщо він нам витісне дельту, яка така для нас небезпечна, бо дає дуже тяжких багато хворих і смертей, то це не буде найгірший варіант. То, що будуть хворіти люди, будемо бачити. В нас ще немає доказової бази, щоб сказати, що буде з тими, хто захворіє на омікрон. Зрозуміло. Дякую вам за ці вичерпні відповіді. Доктор медичних наук, епідеміолог Наталія Виноград відповідала на мої питання. Далі про пряник для вакцинованих. Вже за тиждень на Миколая двічі щеплені українці зможуть отримати 1000 гривень. Інструкцію, як це зробити, оприлюднили в Кабміні. Тож, дивіться уважно. Потрібен зелений сертифікат у застосунку Дія. Далі, до 29 грудня, слід у тій таки Дії подати заявку через послугу «Є-підтримка». Опісля оформити спеціальну віртуальну картку, на яку зарахують гроші, або ж забрати її в одному з банків-партнерів. Ті, у кого немає Дії. Гроші теж отримають, але не раніше 3-го кварталу наступного року. Нагадаю, що ковідну 1000 не видаватимуть готівкою, і її можна буде витратити лише на кіно, театр, музей, книжки або ж купити залізничні чи авіаквитки для подорожі Україною. І ковідна 1000 вже стала годівницею для спритних шахраїв. Ті вже прокручують оборудки під виглядом виплат, видурюють у довірливих людей особисті дані, номери банківських карток, пін-коди. Правоохоронці і Мінцифри застерігають. Телефонні аферисти дуже активно полюють на нас із вами. Не відстають від них і телефонні колектори. Ухвалений півроку тому закон про їхню діяльність, ну, здавалося б, мав добряче приструнити вимагачів боргів. Але експерти констатують, закон працює небездоганно. І досі телефонний шантаж може закінчитися відбиранням квартир, наприклад. Чи не перетворилася гарна ініціатива на чергову фільчину грамоту? І що робити, якщо ваша сім'я опинилася під прицілом вимагачів? Намагалася розібратися Ірина Баглай. Починається все з банку. Об'єкт нерухомості відпрацьовують. І кредит перетворюється на погрози. Ми знаємо, де ти живеш. Ми знаємо, що у тебе є маленький син. Шантаж фейковими порнофотографіями. Куди ви, криси, бігаєте із корабля? Я кожного з вас переловлю. Та реальний ризик втратити житло. Поліція не допомагає. Поліція, прокуратура не вбачає там якихось кримінальних ознак. Люди беруть справедливість у власні руки. Я вже забаркодувався в квартирі, дістав рушницю. Як знайти управу на колекторів? І що робити, якщо кредит не брав, але твою сім'ю буквально тероризують вимагачі? Коли терміново потрібні гроші, а взяти ніде, сашки ведуть у ломбарди, банки або ж сюди, в мікрофінансові організації. Швидко, без стосів документів, і гроші у вас.
Але як тільки перестанете сплачувати борг, ризикуєте опинитися у пастці, де розплачуватись доведеться не лише грошима, а й репутацією та нервовими зривами. Саме такий швидкий кредит завів шкільну вчительку до колекторів-шахраїв, а заразом і всю школу. Не давали проводити уроки. Тобто це просто було свавілля, таке жахіття. Учителька української мови Світлана позичала 17 тисяч гривень. За 3 місяці повернула, але замість того, щоб забути про кредит, дізналася, що... Ваш борг передано колекторській компанії і вже вимагали 27 тисяч. Хоча жінка переконує, жодних боргів не мала. Проте колектори почали обзвонювати її рідних, колег і керівництво. Я тоді заплатила 5 тисяч, щоб вони перестали дзвонити. Але замість гарантійного листа про закриття кредиту, жінка отримала нове повідомлення. Перепродали інші колекторські компанії, які вже вимагали 60 тисяч. Далі був класичний набір. Шантаж з підробленими порнофотоколажами, погрози, постійні дзвінки не лише Світлані, а й всім її знайомим. Ми їх називали просто бандитами. Шахраями якимось, там, грабителями, тому що їх дії підпадають під уголовну відповідальність. Майже півроку тому терор та погрози спробували зупинити у Верховній Раді. Для колекторів прописали суворі правила, яких вони мають дотримуватися під час спілкування з боржниками. Під забороною – погрози і шантаж, дзвінки у неробочий час та у вихідні, розголошення інформації про борг та дані позичальника. Іншими словами, говорити колектор може лише з боржником, має бути вічливим і турбувати не більше, ніж двічі на добу. І тільки у певні години. Закон на папері вже діє в кілька місяців, а ось в реальності. Дзвонили мені, дзвонили родичам о 2-й годині ночі, і вранці, це святкові, вихідні дні. Як вчительці вдалося зупинити вимагачів, ми розповімо згодом. А поки, що робити, якщо ви стали жертвою телефонного тероризму та залякування? Я дуже чекала на ваш дзвінок, давайте тепер з вами поговоримо. Цього тижня зателефонували і мої знайомі, правозахисниці Ользі. Двічі. Але розмова неочікувана для колектора, пішла не за його відпрацьованим сценарієм. Та про все докладно. Невідомий чоловік телефоном повідомив Ользі, що її подруга винна гроші і брала кредит нібито для неї. Вона сказала, що так, кредит брала, зараз у неї дуже скрутна ситуація, вона мати-одиначка, але ну ясно, що вона не брала його мені і не вказувала цього. Дзвонили батькам, очікували, що Ольга вплине на товаришку, а натомість отримали юридичну консультацію. Про те, що є стаття 182 Кримінального кодексу України і використання персональних даних, їх збирання і зберігання – є кримінально-карним злочином, розказала, яка санкція за цей злочин, намагався хамити, після того взагалі кинув трубку, коли я перетелефонувала вдруге, вже взяв слухавку якийсь старший чоловік, який сказав, що я довожу співробітників, які роблять свою роботу, до істерики, а потім вони взагалі вимкнули телефон. А що ж робити тим, хто не має юридичної освіти і таких міцних нервів, як в Ольги? А на кону власне помешкання. Киянин Олександр брав позику під заставу квартири. Сплатили вже близько 13 тисяч доларів. Залишилось 7. Зростання, знецінення національної валюти, зростання курсу долара, відповідно, пішли затримки. Коли чоловік не зміг вчасно сплачувати кредит, його справу передали до суду. Державна виконавча починає вираховувати з заробітної плати. І найголовніше, суд заборонив продавати квартиру. Та раптом чоловік дізнався, що фактично він під подвійним стягненням. Одночасно з держвиконавцем за його борг взявся і приватний. А помешкання вже на торгах. І найбільше, Олександра приголомшила заявлена ціна. Що квартира нібито коштує 600 тисяч гривень. Я замовив ретроспективну оцінку, тобто вартість квартири на 18-19 рік. Це 1,5 мільйона гривень. Нині чоловік судиться за житло і водночас... Короняє квартиру. Таку боротьбу Олександр був вимушений почати, коли побачив під дверима незнайомців, які намагалися зламати замок на дверях. Вже приїхало аварійне відкриття замків, але в мене тут, на щастя, чудові сусіди, які згуртувались, повибігали. Давай вже там мені телефонувати, документи якихось показувати, що в судах справа. Якщо я вийду, і вони з цим скористуються,
я сюди вже не зайду. Але чому новий закон про колекторів не зміг захистити Олександра? І як вчительці Світлані та її колегам вдалося вирватися з полону вимагачів? Окрім правил поведінки та етики, усі колекторські компанії підпорядкували Нацбанку. Він веде реєстр і у разі порушень застосовує санкції. Наприклад, протягом останнього місяця кілька колекторських компаній вже оштрафували, а двом зупинили ліцензії. Та що робити з тими, хто працює в тіні і не підпорядковується регулятору? Якщо компанія не в реєстрі, тоді вона вне закону, скажімо так. Вона не має права навіть дзвонити чоловіку. Це все підпадає під уголовну відповідальність. Така сама риторика і в Нацбанку. Там уже заговорили про солідарну відповідальність колекторів і банків. Фінустанови мають співпрацювати лише з добросовісними факторинговими організаціями. Якщо, наприклад, там портфель оцінюється там в мільярд гривень, наприклад, да, його продали за 100 мільйонів гривень, то колектор має право вибивати цей мільярд. Тобто, а там скільки вони виб'ють, там або 600 мільйонів, там або 500 мільйонів, це вже їх чистий заробіток. І заради цього заробітку вони ладні вдатися до заборонених прийомів. В історії Світлани під шаленим тиском опинилася вся школа в селі Калета. Колектори зібрали педколектив в одну телефонну групу, а в ній запустили опитування. Давайте проголосуємо, хто за те, щоб звільнити з посади вчителя. Хто видаляється, відразу почались погрози. Ну, в цю групу саме. А потім в особисті. Були погрози, куди ви, криси, убігаєте із корабля, я кожного з вас переловлю. Та найстрашніше, згадує Ольга, коли у слухавці почула. У тебе є маленький син, він ходить в садик, ми будемо стояти під садиком його чекати. Ну, це було найстрашніше, мабуть, коли вже чіпали тему дитини. Для вчительки це стало останньою краплею. Я наняла адвоката, який мені допоміг, який підключив і Міністерство МВД, і Національну поліцію, і Верховну Раду. І тільки таким шляхом... Ці кадри – хеппі-енд історії шкільної вчительки. Авторами погроз, порноколажів та автодозвонів виявилися молоді люди, які працювали на перший погляд у звичайному кол-центрі. За сотні кілометрів від села Калета у Дніпрі. А щоб таким фіналом закінчилося все колекторське свавілля, у Нацбанку радять... Обов'язково прикладайте докази, скріни, записи розмов, тому подібне, щоб далі вже розбиратися з цією компанією про порушення закону. Та є і ті, хто опинився, як то кажуть, за кадром антиколекторського закону. Це вимагачі, рейдери, які по факту вибивають борги, але де-юре не зареєстровані Нацбанком. 57 компаній в цьому реєстрі числяться. Вот. Но... По неофіційним даним, ми знаємо, десь около 1000 таких компаній. Це такий декларативний закон, який був прийнятий. Тож перемога Світлани швидше виняток із правил. Коли на кону не десятки тисяч гривень, а мільйонна нерухомість. В схемі не телефонні вимагачі, а нотаріуси, приватні виконавці, юристи, група захоплення. Шанси на повернення до спокійного життя без допомоги держави значно нижчі. Ірина Багле, Василь Мінневщуков. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Чиновник із навичками колектора вляпався у скандал, в який навіть президент втрутився. Володимир Зеленський закликав Кабмін звільнити заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі. Чому? Розказую. На блокпосту в Краматорську цей зам влаштував розбірки з правоохоронцями. Було там все – і погрози, і відбір на лайка, і обурення, що підлеглі його не впізнали. Та ще й посміли зупинити і перевіряти документи. Відео стало дуже резонансним. Зрештою, Гогілашвілі через це вибачився в Фейсбуці за, цитую, «надмірну емоційність». Та вже сьогодні ЗМІ оприлюднили ще одну надмірну його емоційність. Як наприкінці листопада скандальний зам у Києві лаяв патрульних, які наважились зупинити його авто. І знову для чиновника було дуже обурливим, що його не впізнали. Ну, вочевидь, тепер Гогілашвілі прославився так, що його впізнають усі. Та чи буде в цьому потреба, бо крісло під заступником міністра таке добре захиталося. Я просто вам не понравилось, що я перевернул ваше служебное удостоверение, посмотрел, что оно реально не напечатано. Что с тобой? Я тебе объясню, ну, что я не считаю знаю, неправильно. Честно, не знаю. Я считаю неправильно, что ты не знаешь заместителя министра внутренних дел. Извините. В лицо. Ну сейчас ты уже понял, что я заместитель министра. И телефон на уже свой. Ну, було б краще, аби цей заступник міністра переймався не своєю упізнаваністю, а ситуацією на українських дорогах. Можливо б, не було б на них таких кривавих тижнів, як цей. Аварія за аварією. І одна жахливіша за іншу. 13 загиблих і 7 травмованих біля Чернігова. 2 жертв і 6 потерпілих під Тернополем.
Сьогодні знову ДТП. Авто у центрі Луцька на шаленій швидкості в'їхало в натовп людей, які саме переходили дорогу по зебрі. Постраждали четверо, серед них дитина, одна жінка в реанімації. За кермом машини був неповнолітній. Він взяв автівку у батьків покатати двох друзів. Після наїзду на містян усі вони втекли та їх затримали патрульні. Про тиждень аварій та скандалів. Інна Томіна. Аварія, яка сталася у вівторок зранку, приголомшила усю країну. На швидкості лоб у лоб зіткнулася багатотонна фура і повна маршрутка людей. Вантажівка виїхала на зустрічну колію автобуса, і внаслідок пройшла страшна трагедія. Удар був настільки сильним, що вантажівку навіть розвернуло. Більшість пасажирів маршрутки викинуло на дорогу, решту затиснуло в салоні. Аби визволити людей з-під купи заліза, знадобилося 3 команди рятувальників. 11 людей загинули на місці, ще 2 згодом померли в лікарнях. 7 пасажирів на лікарняних ліжках. Легких пацієнтів нема. Стан від середньої тяжкості до дуже важкого. 3 з них прооперовані. Водій маршрутки теж загинув. Кермувальник вантажівки вцілів. Його вже відправили в СІЗО на 2 місяці. Чоловіку загрожує до 10 років за ґратами. Тим часом обласна влада пообіцяла родичам загиблих страхові виплати. Щоправда, про які суми йдеться, наразі невідомо. Причини трагедії вивчатиме спеціальна урядова комісія. Та очільник МВС уже пообіцяв жорсткі наслідки. Патрульна поліція суворо каратиме водіїв та власників комерційних транспортних засобів, які їздять на лисій гуми або використовують для економії грошей колеса, які мають недопустимі недоліки. А також тих, хто перевищує швидкісний режим та правила маневрування, не думаючи ні про свою безпеку, ні про безпеку інших учасників руху. Та вже наступного дня сталася нова смертельна аварія і знову з бусом, цього разу на Тернопільщині. Рейсовий автобус «Тернопіль-Кременець» не розминувся з легковиком. У бусі на той момент їхало 8 людей. 2, водій і пасажирка, загинули, 6 доправили до лікарні. Там одночасно довелося відкрити аж 4 операційні. За даними поліції, вантажний бус був перероблений в пасажирський. Обидва водії тверезі. Хто з них спровокував аварію, досі невідомо. А це вже середина тижня. Рясні дощі, мокрий сніг, перепади температур перетворили шляхи на ковзанку. У Києві через обмерзання дротів тролейбуси цілий день стоять. Чекаємо команди. Машини їхати не можуть. Нету контакту з напряженням. На трасах ситуація ще складніша. Багато машин опинилися в кюветах. На Хмельниччині одних зносило з дороги, інші застрягали в снігу. Рятувальники визволили із снігової пастки карету швидкої, на борту якої перебував хворий. А це вже дорога на Вінницю. Тут теж автівки не їздили, а буквально ковзали. А тепер дорога на Козаки. Буксували вантажівки й на Буковині. Одну з автівок занесло задніми колесами в кювет. Інша ж не могла заїхати на підйом на крижаній дорозі і перекрила рух. Негода вирувала й на Рівненщині та Прикарпатті. Особливо небезпечна ситуація на перевалах і в горах. Гелікоптер Мі-8, щонайменше 33 машини та 90 рятувальників і волонтерів. Цього тижня кілька діб прочісували Карпати. Вони шукали чоловіка, який з товаришами пішов у гори кататися на снігоходах. Чоловіки місцеві ландшафт добре знали. Однак через різку заметіль один від групи відокремився. Після ночі блукання двом приятелям таки вдалося знайти шлях до найближчого села. Ми вже там якимось чином спустилися вниз, робили зарядку, все, відзиналися, іначе всього. Скинули його в позицію, де він, в МЧС подзвонили, що визвали МЧС. Потім оставили йому один снігоход ще наверху, включену фару. Загублений чоловік встиг сам зателефонувати рятувальникам і повідомити свої координати. Але знайшли на цьому місці лише перекинутий снігохід. Після 3 діб пошуки закінчилися без хеппі-енду. Однієї з пошуково-рятувальної групи, до складу якої входили волонтери, а також гірські рятувальники, під час зондування поверхні було знайдено тіло 50-річного громадянина, пошуки якого тривали аж 3 доби. Через небезпечні примхи погоди рятувальники закликали туристів не підійматися в гори. Ця
резонансна історія почалася 5 років тому. Навесні 16-го Тарас Позняков їхав зі Львова до Києва. Через популярний додаток взяв 2 попутників. Та в столиці він не дістався. У київських гаражах знайшли тільки його закривавлену Ауді. Машину там знайшли, да. В гаражі. Ну, кажуть, що були, це, ну, кров там якось було видно. Після огляду іномарки експерти дійшли висновку, в Тараса стріляли щонайменше 3. Пізніше з'ясували, його попутниками були колишні бійці правого сектору із Закарпаття. Один згодом підірвався на гранаті, іншого вдалося затримати. Та він у скоєному до останнього не зізнавався. Такое тіло, щоб дивили. Тарас десь забирають, бо мені довіщення по не можна. Зрештою, після кількох років судової тяганини чоловік отримав довічне, а слідчим вдалося відшукати тіло Тараса Познякова. Убивці заховали його між селищами Бузова та Гурівщина. Слідчі кажуть, рельєф землі за 5 років змінився, а ще на місці злочину виросло стихійне сміттєзвалище, тож використовували і георадари, і спецтехніку Міноборони. Його знайшли на початку року, вже ближче до теплої пори року. Тривала медична експертиза, досудові експертизи. І лише зараз слідчі Служби безпеки України дозволили оприлюднити дані про те, що це дійсно тіло Тараса Познякова. Та справа Тараса Познякова досі не закрита. Слідство так і не встановило причину убивства. Раніше брали до уваги професійну діяльність Познякова, який був помічником судді. Розглядали і ймовірний конфлікт через несплату за проїзд. Та зараз додалася ще одна версія – замовне убивство. Такий різний новий рік. Далі про те, як його відсвяткувати. В кучугурах з трендовою ялинкою в Україні або у плюс 30 під пальмою в Кенії. Про це уже після реклами не пропустіть. Це подробиці тижня. Дякую, що витримали рекламу. І в нагороду за це ви побачите величезні плантації троянд. Кави, чаю, сафарі з левами, жирафами та леопардами. А ще екватор, на якому серед тропічних пустель та саван розкинулися гори зі справжніми льодовиками. Країна, якій є чим здивувати – Кенія. Чи зможе вона стати конкурентом такому популярному взимку Єгипту? З Кенії повернувся мій колега Станіслав Кухарчук і далі його враження в першому матеріалі з циклу африканських хронік мандрівника. Київ, аеропорт Жуляни. Я й оператор ідемо на реєстрацію. Зимовим холодом і дощами столиця немов сама проводжає нас до теплих країв. Чартерним туристичним рейсом ми летимо до Східної Африки, а точніше до Кенії. Ну, ось летіти нам до Момбаси. Майже 11 годин, але сподіваюся, що Кенія того варта. Прямі рейси до Кенії з українських аеропортів запустили нещодавно. Наш літак сідає лише в Єгипті на швидку дозаправку. Переліт над Африкою – це вже початок знайомства із континентом. Ледве перетинаємо кордон Кенії, в поле зору одразу потрапляє найвеличніша гора Африки – Кіліманджаро. Ще 1.5 години, і ми в аеропорту Момбаси. Ну, різницю температур між Києвом і Момбасою не передати. Тому кому набрид холод, мерщій сюди. Yes. Уже зранку на вулиці спека понад 30 градусів. На перший погляд, Кенія майже нічим не відрізняється від інших туристичних країн. Кенія – колишня британська колонія, тож тут 2 офіційні мови – суахілі та англійська. У спадок від колонізаторів кенійці отримали ще й лівосторонній рух. Але не правила і дисциплінованість. На магістралях хаос. Африканці їздять як кому заманеться, як кому зручно. Тому наш гід Сергій радить винаймати таксі для подорожей, особливо у великих містах. Це значно безпечніше, аніж самому сідати за кермо. Навстрічу може вискочити що угодно, від корови до кози до куриці. І в цьому вся печаль вождіння. Але вже на узбережжі негативні враження від доріг змінюють позитивні емоції від прийому в готелі. Туристам кенійці раді завжди, бо понад 30% бюджету країни наповнюється з гаманців-відпочивальників. Перетане радіо небеса на землі.
Західна частина Кенії омивається екваторіальними водами Індійського океану. Саме він, немов магніт, вабить до себе туристів. Узбережжя Момбаси зачаровує білосніжним піском та райськими пейзажами. Щоправда, кенійські пляжі доволі специфічні. Двічі на добу океан то відходить від берега, то знову повертається. Аби не підлаштовуватись під припливи і відпливи, купатися ми виїжджаємо на катері. Ближче до обіду африканське сонце стає нестерпним. Тому перед подорожжю екіпаж судна запасається прохолодними напоями та льодом. Кенійські порти і причали зазвичай облаштовані в затишних бухтах подалі від океану. Від величезних хвиль їх захищають природні рифи. Наш капітан Мухаммед веде катер саме туди, як він сам називає, до свіжої води. Це бухта просто з солоною водою. Завдовжки 3 кілометри, океан туди. Зазвичай катер Мухаммеда виходить на так звану туристичну риболовлю. Але це в сезон. Він починається у травні і закінчується в жовтні. У цей період в Індійському океані відбувається міграція риби. Мухаммед, як справжній рибалка, навіть хвалиться трофеями. Іноді 20, 50, 100 кілограмів. Така риба може бути за 4, 6, 8 годин риболовлі. Але це може бути не завжди. Потрібна ще й удача. Удачу кенійські рибалки не в сезон шукають за рифом. Але через великі хвилі Мухаммед не наважується виходити у відкритий океан. Тому першу екскурсію проводить нам у затишній лагуні. Ну, водичка тепленька, але вона значно солоніша за морську. Океан немов перше побачення з Кенією, а вона знає, як у себе закохати. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун із Кенії для подробиць тижня. Телеканал Інтер. Ще в Кенії по-особливому святкують Новий рік. 31 грудня кенійці купаються в океані, плавають на човнах і традиційно дарують один одному подарунки. От тільки під ялинку їх, звісно ж, не кладуть. Новорічні ялинки – це вже традиція інших широт. І в нас на ярмарках, які уже почали роботу, можна знайти деревця не гірші, ніж у Білому домі чи Рокфеллер-центрі в Нью-Йорку. Скільки цьогоріч коштують зелені красуні? Чому їх везуть в Україну аж з Данії? І які ялинкові тренди цього сезону? Про все розкаже і покаже наша Яна Танчак. Вони вже на вулицях усіх міст. Ялинки від 300 гривень. І конкуренція, як на міст світу. Ці взагалі красотки. Це бомба просто. Приїжджають до нас навіть із Данії. В Україні дефіцит хорошого, качественного продукту. То які вони модні тренди для українських та імпортних красунь? Всі ми зараз тяготіємо к сімейним цінностям. Їдемо за сотню кілометрів від Києва в ялинковий розсадник. Державний. Деревця до свят тут вирощують уже не один десяток років. Є і свій банк насіння. Так нас тут зберігається насіння хвойних і листяних порід. Може зберігатися майже аж до 30 років. А взагалі на світ ялинки з'являються так. Спершу насіння загортають у землю і дбають про саджанець. Оце ялина звичайна, однорічна. Їй якраз рік після того сюди її висіли. Щоб вона попасла вже у ліс, рік її тут ростили, пололи, доглядали. Ну, у двохрічному віці вже її пересаджують на плантації новорічних ялин. І ось ці дворічні ялинки на плантаціях. Тут їх понад 10 тисяч. Але щоб продати одну із зелених красунь, ще слід почекати щонайменше 6 років. Оце їй 3 роки. Їй десь вона орієнтовно десь до пів метра. Ще треба 2 роки, щоб вона була метр. Потім ця ялинка вже формується. І ще чекаємо років 2. Ці хвойні з лісгоспу законні. На них є чіп і можна визначити, звідки деревце привезли. Всі дані в єдиному реєстрі. У лісгоспі вам продадуть метрову ялинку за 108 гривень. Таку саму, але вже на базарі, приміром, у столиці за 300. У мене у дитинка перший Новий рік, так що старався найкрасивішу ялинку вибрати. Ми зустрічаємо Едуарда на одній з торгових ялинкових точок. Але тут реалізують дерева не з українських лісгоспів, а з іноземних плантацій.
Мы начали искать, где можно найти, откуда можно привезти. Мы объездили всю Европу и для себя определили, что самое лучшее качество пихты Нормана – это Дания, и пихты Фразера – это Естонія, і ёлки європейські теж це Естонія. Ці ялинки, які встановлюють у Білому домі, у Рокфеллер-центрі в Нью-Йорку, ми звикли бачити їх в американських різдвяних фільмах. Подружжя Матвієвих такі дерева замовляють у Данії та Естонії заздалегідь. Ми вже робимо предзаказ уже в ноябрі місяці. Ми для наших постійних клієнтів робимо вибір прямо з поля. Ёлка стоїть, росте, і наші клієнти вже можуть вибрати і определити для себе ту красавицю, яка буде їх радувати на Новий рік. Певно, ви гадаєте, що ці ялинки коштують усі гроші світу? У нас є ёлочки, які стоять 770 гривень. Якщо говорити о такій пихті Нормана, така стоїть 3200 гривень. Є ще ось такий варіант, який стоїть 2200 гривень. Ось така от малышка пихта Нормана стоїть 1699 гривень. Хоча, звісно, вітчизняні дешевші. А що робити тим, хто шукає одну ялинку на все життя? Від різновидів штучних очі розбігаються. Ось тобі сосна, ось яскраво-зелена, і зі снігом, і з шишками. Словом, вибирай, яка до душі. Сергій показує нам найпопулярнішу. Сама ходова ялинка – це сосна, зроблена з пластика. Це виробництво Луцьк. Вона пишна, вона правильного кольору. А ціна штучної красуні залежить від розміру та якості. Ціна, в принципі, з минулим роком, можна сказати, що не змінилася. Від 600 гривень і до 7 тисяч це вже буде під назвою бомба ялиночка. Цікаво, а яка ялинка вдома у людини, яка 20 років продає новорічні деревця? Немає. У нас дві кішки. Ми беремо живі гілки. Чи щось. Беремо піхтове масло, пшикаємо. Ну я не можу, ну представте, я тут на них дивлюсь по 12, по 10 годин, ладно, по 10, півтора місяці. Якщо від кількості ялинок очі розбігаються, то з іграшками ще гірше. Мені, наприклад, хочеться придбати всі новорічні прикраси, які я бачу. Але як зробити свою різдвяну красуню гарною, стильною і трендовою? Та й акцент нині на сімейний затишок. Основной тренд в украшении елок 2022 года – создать атмосферу уюта, тепла, внимания друг к другу. Это очень важно – использовать натуральные материалы, использовать много шишек, много натуральных игрушек, природы, все, что есть подручно. И оздобити треба так, щоб ялинку хотілося довго розглядати. Как раньше мы украшали елку, когда в детстве с родителями мы вешали разные очень игрушки, разные шары, и это создавало определенное настроение. Вот сейчас, собственно, тоже мода на это. Что ж, на тренды надивилися, теперь міркую, как прикрасить свою. В мене вдома доволі багато новорічних іграшок. І цьогоріч я вирішила нові не купувати. Але так хочеться яскраву, гарну і, головне, затишну ялинку. Але питання, як же її задекорувати всім цим різноманіттям? Допомагатиме мені декоратор Анна. Символ наступного року – чорний водяний тигр. І він не любить яскравих барв. Це можуть бути чорні відтінки, золотий, оранжевий, пісочний, білий, серебро. Але спершу потрібно вибрати гірлянду. Різнокольорові радять заховати назад, до шафи. У вас гірлянда однотонна, це дуже здорово, це зараз в тренді, тому що навіть якщо вибираємо цвітну гірлянду, то теж желательно, щоб вона була одним цвітом. Тобто розове, зелене, синє, але одного цвіту. А ось те, що варто дістати. Это так называемые игрушки с бабушкиной коробки. Да? Вот, они сейчас максимально в тренде. Их здорово миксовать с более современными деталями. И будет очень красиво, и такие воспоминания о детстве. И развешивать игрушки краще за правилами. Рекомендуют крупные шарики вешать ближе к низу, переходя вверх более мелким шариком. Да? Если вам этот вид пирамидки не сильно близок, вы можете разместить в более шахматном порядке, но крупные шары не рекомендуется вешать вверху. А как же прикрашатимемо мою різдвяну красуню? Я бы рекомендовала выбрать белые и серебряные игрушечки, да, потому что это будет очень гармонично к вашему интерьеру. И можно вот как раз добавить вот эти вот красивые фактурные. Моя
ялинка до свята готова. Вона вийшла в класичному стилі. А ось чи гнатися за новорічними трендами вирішувати вам. Яна Танчак, Марічка Мельник, Сергій Коваль, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. До речі, наша наступна зустріч припадає на Миколая, але я вірю, що навіть святковий стол не завадить вам переглянути подробиці тижня. На сьогодні ж все. Дуже дякую, що дивились.